Для того, щоб реструктуризувати борг у фонді, це дуже просто. Потрібно звернутися до будь-якого банку неплатоспроможно. В них ще є сайти, є реквізити, телефони, на які можна дзвонити. Можна зателефонувати на кол-центр фонду або звернутися безпосередньо в фонд. Коли відбувається реструктуризація в фонді, умови договірні обслуговування кредита, вони фіксуються. І ніхто не може їх примусово змінити, якщо позичальник виконує такі договірні умови. Враховуючи, що вартість забезпечення, як правило, значно нижче, ніж залишок заборгованості, і реструктуризуватиметься сума заборгованості, яка дорівнює ринковій вартості забезпечення, то це і є, по суті, перерахування у курс 10-річної давнини.